На пішохідному переході збив насмерть 15-річну дівчину і подався навтюки. За це Закарпатський апеляційний суд скасовує рішення першої інстанції тримання під вартою іноземця з Ізраїлю та присуджує йому цілодобовий домашній арешт. За цим вироком чоловік змінив СІЗО на комфортне орендоване житло. Підстав для пом'якшення рішення виправдовується в суді достатньо. Були сплачені кошти певні, сім'ї потерпілих, вони були взяті. Мова йде про хворобу, яка є невиліковною. І ми отримали також документи від слідчого ізолятора, в якому перебувала ця особа, що надати йому медичну допомогу будь-якого характеру не можуть. Щоб чоловік вдруге не накивав п'ятами та уникнув покарання, до нього застосували, запевняє Ганна Фазикош, необхідні заходи. Застосуванням електронного браслету, крім того, було зобов'язано цю особу здати закордонні всі паспорта, тобто будь-які заходи вжиті для того, щоб ця особа не могла покинути територію України. Нагадаємо, після наїзду на неповнолітню іноземець намагався втекти за межі країни. На пункті пропуску Тиса його затримали прикордонники. Було затримано хлопця та дівчину, які відповідали вказаним прикметам. Після вчинення ДТП хлопець з дівчиною залишились у транспортний засіб і намагались виїхати за кордон на іншому автівці, яку вони зупинили вже перед пунктом пропуску. Це автомобіль марки «Мерседес» іноземної реєстрації, але водій лише за певну плату погодився допомогти їм перетнути державний кордон. Пом'якшений запобіжний захід триватиме до 15 листопада. Чи буде його продовжено, залежить від слідства. За смерть дівчинки та спробу втекти чоловіку світить до 8 років ув'язнення.